Привіт, друзі! З вами Олександр Зінченко, інструктор сельського клубу «Практика». І ось цей маленький магазин від карабіну Ruger 10-22. Сьогодні з вами ми станемо учасником однієї з серії програми «Руйнівники міфів». Чому? Навколо самого карабіну і його магазину є дуже багато легенд і міфів. І в першу чергу вони стосуються його конструкції і ймовірності складнощів при його чистці та розборки. І чи це дійсно правда чи ні, ми сьогодні з вами переконаємось. В першу чергу нам для цього буде потрібно сьогодні, звичайно, зброєве масло. Ганчірка, зубна щітка, серветка і інструменти. Але не ця купа, а лише один маленький шестигранник, який ще має, скажімо так, специфічну будову, правда, бо він нагадує дещо зірочку, тобто так званий дюймовий американський тип шестигранника. Отже, чесно кажучи, я настільки ж не люблю чистити зброю та все, що до зброї, скажімо так, відноситься. Настільки ж я дуже люблю стріляти. Але, як то кажуть, любиш кататись, люби і катайся. Ось тому сьогодні ми з вами попробуємо все ж таки провести розборку та чищення цього магазину. Отже, розпочнемо. В першу чергу нам необхідно зняти ось цих два фіксуючих гвинти. Беремо цей шестигранник і досить спокійно і впевнено його розбираємо. Один болтик і другий болтик. Специфікою будови цього магазину, який, ну, власне, і викликає багато різних, скажімо так, непідтверджених міфів, є те, що це магазин так званого роторного типу подавання, тобто в оригіналі. Це означає, що патрони в магазин подаються по колу, а не, скажімо так, прямої подачі, як це, наприклад, в більшості пістолетів або в карабінах, які зроблені на базі АР-15 або на базі автомату Калашникова. Ось, нарешті, витягли. Ось цей другий болтик. Отже, цей магазин складається з двох рівнозначних половинок. Хоп, бачите, ми їх розділили. Ця половинка нам поки що не потрібна. В другій частині магазину розміщена, власне, подавач червоного кольору, ви бачите його, і пружинка подавача, яка дійсно має такий от дещо незвичний, такий як равлик, равликового типу, скажімо так, ця пружинка. І вона досить незвична для більшості магазинів. Що ми робимо? Перше, ми від'єднуємо саму пружинку. Ось вона. Ставимо сюди. Потім від'єднуємо металеві направляючі патронів. Тобто вони відповідають за перехід набою з магазину до патронника карабіну. І, власне, сам подавач. Ось такий червоненький, маленький подавач. Отже, беремо саме звичайне мастило і проводимо саме звичайне чищення. Чищення магазину зброї нічим, власне, не відрізняється від чищення решти деталей самої зброї. Тобто це така сама деталь зброї, як затвор, як ствол, як цівка, як будь-що. Отже, чистенький, гарненький, почищений подавач. Друга, я би сказав би, може навіть і перша по важливішості деталь – це власне направляючі, або, ще кажуть, і губки магазину. Да? Це металеві направляючі нашого магазину. Як я вже говорив, вони відповідають у нас за коректну подачу набою в патронник. Це дуже важливо. Проходимо щіточкою. Затим проходимось ганчіркою. Треба, друзі, відчистити його повністю від продуктів горіння, які мають чорний колір, і коли ви його вичищаєте, то подавач зразу стає такого приємного, природнього металевого кольору. Отже, він чистенький, гарненький,
такі, як нам треба. Дуже, скажімо так, важлива частина – це саме оця стіночка, передня стіночка в цьому подавачі, так? Не подавачі, я вибачаюсь, а в направляючих, яка відповідає за перехід кулі від магазину в патронник, вона так само має бути чисто. Зверніть на це увагу. Отже, чистеньке. Візьмемо ще суху серветку і приберемо рештки мастила. Отже, природньо чистого кольору наш подавач. Можемо дещо трошки чистенькою ганчіркою протерти пружинку, хоча вона в мене не є брудна, але вже для профілактики і її обробимо. Ось, бачите, яка блискуча, хороша, класна. І останній етап – це обробка самого магазину, але в частині, яка контактує з гвинтівкою безпосередньо, з затвором, з вікном магазину. Так само і прочищаємо. Друзі, дивіться, ми зараз не розглядаємо очищення магазину від піску або від пилюки. Да, в динамічній стрільбі ви знаєте, що дуже часто доводиться скидати магазини на землю. Зараз просто в цьому нема потреби, бо магазин чистий. Але якщо сюди наб'ється пісок всередину, звичайно, треба вичистити. Пам'ятайте про це. Проводимо легеньке чищення другої частини. Так само, ну, масло досить швидко і скажімо так, якісно прибирає продукти горіння. Ще раз беремо чистеньку серветку, прочищаємо. Дивимося, щоб, не дай Бог, не лишилось у нас якісь частини серветки або ганчірки всередині. І, власне кажучи, все. Відкладаємо те, що нам не потрібно. І вже проводимо зворотній етап. Проводимо зборку магазина. Спочатку приєднуємо металеві направляючі. Помити дуже складно, бо передня частина має, скажімо так, такий більший упор, а задня частина менший упор. Він якраз лягає в спеціальні отвори для цього упору. Поміщаємо ми його сюди. Наступний етап. Поміщаємо подавач. Коректною стороною, скажімо так. Ну, тут дуже тяжко поставити його некоректно. І пружинка, яка має входити чітко в спеціальний отвір на металевих направляючих. Затим з'єднуємо першу частину і другу частину магазину і скріплюємо його болтами. Ось таким чином. Помити складно, бо ці болти вони мають різну довжину, тому відповідно верхній болтик іде до, точніше, я перепрошую, до верхньої частини йде менший болтик, а до нижньої частини магазину йде другий болтик. До нижньої частини йде довший болтик. Ось таким чином. І затягуємо. Упс. Ось, друзі, власне кажучи, і все. Магазин чистий, зібраний і готовий для подальших змагань та тренувань. Дякую за увагу і пам'ятайте, що стрільба завжди потребує практики. Побачимось!